Навесні Кабмін перекроїв деякі уже сформовані громади на Кіровоградщині. Рішення було скандальним. Громади звернулися до суду, серед них і Попельнастівська ОТГ. Сьогодні спілкуємося із Олегом Волянським, очільником цієї громади. Вітаю вас. Яка зараз ситуація і яким ви бачите подальший розвиток подій? Ну, потрібно сказати, що у 2018 році ми прийняли рішення ініціювали. Об'єднання навколо Попельнастівської сільської ради, приєдналися, точніше, дали згоду на об'єднання з нами Долинська сільська рада та Травневська сільська рада. Ми пройшли всі етапи, які потребують згідно чинного законодавства, і 23 грудня 2018 року відбулися вибори. Ми були відповідно визнані Кабінетом міністрів спроможною громадою. І з 1 січня 2019 року ми вже вийшли на прямі бюджетні стосунки на рівні обласної державної адміністрації та Кабінету міністрів. Ми думали, що все таки залишиться. Але дійсно весні цього року ми знали, що там було два рішення. Першим рішенням нас. Взагалі ліквідовували як ОТГ, угу. а наступним рішенням, точніше, розпорядженням кабінету міністрів, значить, до нас приєднали ще вісім сільських рад. Ми звернулися до суду, до Київського окружного адміністративного суду 18 серпня відбулося перше засідання, але воно було дуже швидкоплинне, Представники кабінету міністрів не з'явилися. І тому перенесено було на 15 е, вересня. Угу. Але ж 15 вересня це вже виборчий, виборчий процес. Угу. Тому от така ситуація на даний час. Ви взагалі прораховували, яким тоді буде ваш бюджет у випадку, ну, якщо долучається, якщо все так і залишиться в силі, оці вісім ще інших населених пунктів до вашої громади. Е, так, дивився. Е, Зараз наш бюджет 19 мільйонів. Це нинішній склад ОТГ. Всіх сільських град, ті, які будуть приєднані, він буде десь там близько 80 мільйонів. Це той великої громади, яка буде складатися там з 11 сільських рад. Е, ці кошти е, як ви взагалі розподіляєте? Ну зараз чи е, причини ситуації? Оцих 19 мільйонів, як ви ними розпоряджаєтеся, куди їх скеровуєте і чи вам достатньо їх для нормального повноцінного З ну, цих 19 мільйонів власних доходів, десь близько 15 мільйонів. То трансферти і е, перерахування з державного бюджету? Саме перше, же ж освіта, медицина. Культура, ремонт доріг. От на все це спрямовуються ці кошти відповідно до рішення сільської ради, депутатів. Ось таким чином. Угу. Ну, коштів вистачає? Коштів ніколи не вистачає. Але проти того, як наш бюджет окремо до об'єднання був 7 мільйонів, моїх партнерів по одному, це було 9 мільйонів, і ми маємо 19, то це суттєвий ріст. Так. Безумовно, але ж і передані повноваження е, вслід за цими коштами. Що вам вдалося зробити на посаді очільника громади? Ну, Дивіться, ми е, в 2019 році е, відразу ж е, розпочали реорганізацію, е, була проведена інвентаризація всіх земель. Е, Держава передала нам в комунальну власність державні землі, а це більше трьох тисяч гектар землі, де ми тепер можемо на рівні ОТГ розпоряджатися цією землею. Також по лінії фонду регіонального розвитку ми отримали на розвиток ОТГ 1 мільйон 568 тисяч гривнів, які були чесно. Розподілені між трьома громадами. В нас актуально стояло питання, я ще ну, почав робити генеральний план, коли був окремо, угу. тобто основа землю, всю. А вже сам генеральний план ми замовили за ці 500 тисяч. У наших друзів, колег в травневому був генеральний план. У Долинській ми замовили, але там потребувало за їхнім бажанням. Ремонт їхніх будинків культури, тому їхня доля по 500 тисяч була спрямована на капітальний ремонт, так як ці кошти витрачаються тільки на капітальні видатки. Угу. І все по-чесному було витрачено, і зараз наші сусіди мають гарні будинки культури. Які ми продовжуємо там ремонти, придбанням апаратури, матеріально-технічного забезпечення, кадри зберегли, навіть ще збільшили їх. Ну, працюємо, ну ви маєте чим пишатися, от чим найбільше ви можете гордитися, власне, що зробили на посаді. Ну, я взагалі-то на посаді 14 років. Мені за всі 14 років говорити, чи тільки за останні два роки, як я голова ОТГ, як вирішити? Да. Ну дивіться, якщо я пройшов шлях від найвіддаленішого села да? Олександрійського району Кіровоградської області, яка знаходиться на межі е, Кірсько-Діропетровської Кіровирад... області. Угу. І ми пройшли шлях за 14 років до того, що ми зараз, хоча не є таким центром, да, але ми розуміємо, да, що тут взяли саму активну громаду і е, дали можливість і іншим громадам е, створити ну, ті можливості, ті успіхи, які є в нас. Е, у нас є, ну, повірте, є чим пишатися, починаючи від школи. Від е, матеріально-технічного забезпечення, від е, педагогічного складу, який в нас працює, який ми підтримуємо, будинок культури. У нас є культурно-освітній центр, у нас будинок культури, він же не просто будинок культури, де діти приходять або дорослі там на чотири концерти в рік, да? або там і тільки дискотеки. У нас це такий хаб, де м -м -м, різні сфери. Послуг починаючи від там театрального гуртка, аматорських там колективів, ну і саме цікаве, що в нас є секція боксу. У нас є професійний тренер. І в нас навколишніх сіл до нас їздять, займаються спортом. У нас є в будинку культури, тренажерна зала, яка безкоштовна. Хто приїжджає, зразу запитує, скільки воно коштує, ані скільки не коштує. Просто хто хоче бути здоровим, будь ласка, приходьте і займайтеся. У нас є відповідно гарний актовий зал, де професійне освітлення сцени. У нас є гурт, знаєте, як раніше називалося, Via, да, на драйв uh -huh. називається з якісною апаратурою, е, всі наші місцеві, грають, співають. В нас є більярдний зал, теплі туалети в будинку культури, опалюється е, протягом ну, зимовий період, там тепло. Не треба ходити там у Тут файках, таки так, да, ось таким чином. Е, ну, Саме, будемо так казати, е, гордість викликає за те, що я, ви знаєте, от, е, Бачу, дійсно, що люди цінують те, що створено в нас на території. Нам завжди все давалося важко, тому що ми саме віддали населений на пункт. Можливо, це і мобілізувало наші сили і нашої громади. Ми ні вколи ні в кого нічого не просили. Ми завжди надіялися тільки на власні сили. Так, дійсно, Богом дано, що в нас. Потужний земельний банк. Тобто зараз, якщо брати е, окремо попельнастівського ОТГ, це близько 10 тисяч гектар орної землі. Якщо зараз брати нашу ОТГ, це там вже десь під 17-18 тисяч гектар землі. Тобто, якщо правильно і розумно розпоряджатися коштами, то результат буде видно. А попельнасті цей результат є. Я знаю, що ви е, якимсь дивом залучили до вас молодого лікаря-фахівця. Як це вам вдалося зробити? Тому що зараз є у нас серйозна проблема в області нестачі кадрів. Лікарських. Ви знаєте, як зараз боляче в державі проходить медична реформа, да? особливо другий її рівень. Я скажу так: я медичну реформу в себе на селі провів, провів в, в інтересах жителів громади. Як її провів? У нас не було лікаря. Він був, але пішов на пенсію. І… Ну, бігати і кричати, дайте нам лікаря державі да, там або в районі угу. ну, це одна історія. Тому я пішов іншим шляхом. Я знайшов інтерна, який проходив інтернатуру в, в Кривому Розі, зустрівся з ним, запропонував йому соціальний пакет умови, від яких він не зміг, зміг відмовитися. Але це все поки ще були слова. Потрібно ж було мені це все реалізувати. І він, будемо так казати, інтерн був не до нас. Але він прийняв таке рішення і погодився йти до нас працювати. Тому коли він приїхав через три місяці, це було рівно три роки назад, ось приблизно вот такий час, в серпні uh -huh. місяці, з мамою приїхав. І ми його повели до будинку, який придбали для нього, обладнали його повністю від столової ложки до. Там, телевізора, холодильника і все, все що потрібно для е, зручного проживання. Е, мати зайшла, і вона реально заплакала, тому що думала, що якусь е, прийшла там побілити хатинку. Ви розумієте mm -hmm. йому? А тут всі умови. Він має гарну амбулаторію з усім обладнанням. Ну, те, що може бути в сільській на амбулаторії на, на цьому mm -hmm. рівні: кардіографи, телемедицина. Перший автомобіль ми отримали ще в 2010 році за державні кошти. Mm. Зараз ми отримали другий автомобіль уже як ОТГ. Тому персонал збережено. Руслан Євгенович працює вже четвертий рік. Він, для нього створені всі умови. Він задоволений. Мало того, він нашим сусідам у Червонокам'янській сільській раді, там, де гарна є амбулаторія за державні кошти, але нема лікаря. Тому він і там два дні на неділю надає свої послуги. Ми живемо всі зараз складний час, час карантину, коронавірус. Як в масштабі ось такої ОТГ, невеликої, як вдалося впоратися із цією епідемією? От тут я можу сказати про переваги саме от невеликої, приблизно 1800 жителів ОТГ. Тому що ну, є певні там Показники, по яким повинні формуватися ОТГ. Але, наприклад, в успішній Польщі, так, де ця реформа вже давно закінчена і проведена, там життя показало, що можуть бути ОТГ від 1700 до 30 тисяч, можуть бути чисто сільські ОТГ, сільські міські ОТГ. От саме наша маленька ОТГ. В цей складний період, коли масок взагалі ж не було в державі, ми шили ж маски, да? ми тоді замовили, і ми в кожний двір, кожному жителю на початковому етапі роздали засоби захисту. Безплатно. Безплатно. За спонсорські кошти і за кошти платників податків. От їм вони і вернулися в вигляді масок, яких не можна було ніде знайти. Антисептики, все це було централізовано закуплено, передано в відповідні заклади. Тому. Е Слава Богу, поки що ми тільки його чуємо ковід по телебаченню. Ну, взагалі ситуація в Олександрівському районі нормальна. Тому ми досить швидко зрозуміли, і це показало можливості ОТГ. Саме певно, треба ОТГ вимірювати не тим, скільки населення, скільки там дітей, скільки там землі, а можливістю вирішити. Проблеми людей надати якісні послуги саме на цій території. Ми, наприклад, за останнім звітом фондом регіонально-економічного розвитку, ми посіли десяте місце серед громад Кіровоградщини. Десяте. Угу. Ну, що нам ще кому доказувати? Зараз ми. Всі батьки, діти готуються до 1 вересня. Я так розумію, ваш навчальний рік, вашій ОТГ, почнеться спокійно, я без надіюсь, обмежень. Правильно? Я надіюся, що він по всій Україні почнеться спокійно. Дай Бог, щоб він і далі йшов спокійно. Всі ті вимоги, які передбачені е, державою санітарними вимогами, все це зроблено. Тобто, школа на 100% готова до. Початку навчального року, ну, в оцих складних умовах. Ще одне таке питання для всієї кіровоградщини. Ми точно знаємо, що питання доріг завжди буде актуальне. Як ви розпоряджаєтеся своїм бюджетом і чи вам вдається виділяти кошти на те, щоб ремонтувати дороги в громаді? Дороги для нас це вічна боротьба. Тому що Попельнастівська сільська рада знаходиться від Олександрії на відстані там близько 60 кілометрів, угу. а від траси Олександрія Дніпро, Дніпро. Да, там ще 30, а там ще в нас є каменна дорога, да, кілометрів 15. Тому ми знаємо, що таке погана дорога. Але повірте, за останній час я знаю, як я кажу, дорога стала проїзною. Тобто, час до Олександрії скоротився вдвічі. Тобто, якщо раніше автобус рейсовий йшов там півтори години, то зараз десь він там хвилин 50. Ну, власним транспортом люди там за 45 хвилин доїжджають за 40. Ось таким чином. Тому за останні тільки три роки ми поклали 4 кілометри капітального відремонних доріг. Uh -huh. І десь близько 15 кілометрів ми зробили поточного ремонту, ямкового ремонту. Але цього недостатньо. І ну, якщо один кілометр дороги. Наприклад, вже на існуючу каменну дорогу покласти, це десь близько 4,5-5 мільйонів. То от уявіть, якщо треба всі 15 кілометрів відремонтувати, це треба ну, серйозні кошти. Тому сама люба ОТГ сама із дорогами ніколи не справиться. Це повинна бути і державна політика, і політика обласної влади, тобто спільні зусилля. Ви вже згадали про вибори, коли ми говорили в контексті судових позовів до Кабміну. Чи плануєте ви знову балотуватися і з чим ітимете до людей? Так, планую. Іншого вибору немає. Є Попельнастівська, об'єднана територіальна громада. То це наша заслуга і наших людей, і моя, в тому числі, що вона є. Тому я буду йти, безумовно, я буду... Передавати свій досвід, який у мене є, на протязі 14 років. Я пройшов вибори 2006 року, 2010, 2015 і позачергові вибори в громаду 2018. Бо багато ж хто громади не створював, бо боявся, що треба жити на позачергові вибори, і можна ж втратити свої місця. Ні, я не побоявся. Ми пішли зараз. Нові ну, виклики. Тому ми будемо людям пропонувати наші успіхи, щоб вони наш успіх поширився на всю тепер уже велику, велику громаду. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, сьогодні у великому інтерв'ю спілкувалися із Олегом Волянським, очільником Попельнастівської ОТГ до зустрічі.